Всемогутний Боже, за заступництвом святого Йосифа, чи тими днями промовив Господь до Натана, кажучи: «Іди і скажи рабові моєму Давидові». Дякуйте Богу. Ось основна думка сьогоднішньої урочистості Святої Меси. Адже ми зібралися тут, щоб подивитися недалеке минуле і побачити, як Бог діє через своє незбагненне провидіння. Те, що ми дякуємо за 30 років відновлення структури церкви в Україні і 25 років відновлення Вищої духовної семінарії у Львові, це не наша заслуга, а знак Божої опіки. Єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося, і за мене.